Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У Миколаївській міській лікарні номер 3 прийматимуть пацієнтів з коронавірусом. Мор риби у Дніпробузькому лимані стався через перевищення вмісту у воді азоту амонію. У сквері «Серце міста» триває будівництво фонтану. Міську лікарню номер 3 включили до переліку закладів охорони здоров'я, що призначені для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, з 10 вересня там почнуть приймати пацієнтів, інфікованих коронавірусом. Під респіраторне відділення, де прийматимуть пацієнтів з підтвердженим COVID, обладнали 5-й поверх лікарні. Тут може розміститися 50 хворих. Єдине, в чому є проблема на сьогоднішній день, це забезпечення дихальними апаратами. Міська влада обіцяла нам, я думаю, що вони дотримують свої обіцянки, і ми будемо нам допоставляти дихальні апарати. На сьогоднішній день у нас є 10 дихальних апаратів, які можемо ми підключити пацієнту вже зараз. Ми забезпечені, у нас ми закупили свої апарати, ми отримали по централізованим поставкам 3 апарати на цьому тижні, які зараз вводяться в експлуатацію. Були нам надані за допомогою благодійної допомоги 2 апарати. Тому якщо буде така нагальна необхідність, і ми перейдемо, якщо з жовтої зони в помаранчеву, тоді знову будуть припинені всі планові госпіталізації і вся планова оперативна активність. Тому, звичайно, у нас буде можливість встановити там таку кількість апаратів ШВЛ, яка необхідна. Відділення терапії, що на 4-му поверсі, перепрофілювали у діагностичне відділення. Тут може розміститися 60 людей. Близько 26 місць відведені під ізолятор. Тобто ми приймаємо пацієнтів з пневмоніями, з необстеженими або недіагностованими пацієнтів з пневмоніями, які можуть бути потенціально хворими на ковід. Зараз, якщо у хворого підтверджується діагноз COVID-19, його переводять до міської лікарні номер 1. Після підписання Національною службою здоров'я України наказу про надання міською лікарнею номер 3 медичних послуг пацієнтам з коронавірусом, хворих із підтвердженим COVID лікуватимуть і тут. Всі, хто поступив в наш лікувальний заклад, буде і буде діагностовано при пневмонії, буде підтверджений COVID, вони будуть знаходитися на 4-му поверсі. Не підтверджені пневмонії без підтвердженого ковіда будуть знаходитися поки в терапії. Міську лікарню номер 3 вводять в дію для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. Щоб розвантажити міську лікарню номер 1, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. На ранок знаходиться в міській лікарні номер 1 142 пацієнта з підтвердженим ковідом. Заповненість ліжок складає 53%, тому абсолютно раціонально, доцільно і слушно сьогодні введення міської лікарні номер 3, яка дасть нам можливість скоригувати ці потоки пацієнтів для того, щоб ми максимально могли забезпечити таких людей необхідною медичною допомогою. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у міській лікарні номер 1 пацієнтів з COVID-19 почали приймати 10 серпня. Станом на 8 вересня у Миколаївській області виявлено 24 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 1714 хворих. За добу одужали 6 людей. Інформацію підтвердила завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За минулу добу в Миколаївській області зареєстровано 24 нових випадки коронавірусної інфекції. З них 21 у місті Миколаєві, що складає 87%, і по одному випадку в місті Первомайську, Кривоозерському та Первомайському районах. Померлих осіб не зареєстровано і одужало 6 осіб. З них знаходилось 2 на стаціонарному лікуванні і 4 отримували амбулаторне лікування. По місцю проживання це особи 2 із міста Миколаєва, 2 із Вітовського району і по одній особі з міста Первомайська та Арбузинського району. –
На початку виборчого процесу кампанія інтенсивна, але не масштабна. Про це розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Також на брифінгу він говорив про ознаки підкупу виборців, а саме про вартість, яку не мають перевищувати агітаційні матеріали. Це 1 гривня 2 копійки. Взяти область, в цілому проаналізувати з точки зору територіальних активностей, то все ж таки найбільше інтенсивна кампанія відбувається у великих громадах. Це Первомайська, Вознесенська, місто Миколаївська громада, в меншій мірі там Баштанка, наприклад, Снігурівка, але і якщо взяти інші громади, особливо ті, які не протезовані, у серпні місяці на початок виборчого процесу, там кампанія як така в публічній площині була відсутня. 1 гривня і 2 копійки – це є встановлена межа для брендованої продукції. Всі агітаційні матеріали, які будуть перевищувати цю вартість, будуть вже можуть бути ознаками підкупу і відповідно до суми, якщо вона буде до 63 гривень, відповідальність за адміністративним кодексом, адміністративним, а якщо більше, це кримінальний кодекс. Зокрема, переглянуто поняття неправомірної вигоди, що надається виборцям. Тобто те, що надається із згадуванням імені кандидата або партійною символікою. Тепер до такої відносяться харчі, а також тютюнові та алкогольні вироби, незалежно від їх вартості. За це передбачена кримінальна відповідальність, додав Дмитро Баштовий. Мертва риба, вода нетипового кольору та неприємний запах. Результати лабораторного дослідження показали у акваторії Буського лиману перевищення азоту амонію майже в 4 рази. Проби води відібрали 1 вересня представники Державної екологічної інспекції в Миколаївській області. За результатами, у воді було зафіксовано перевищення азоту амонія. Державна екологічна інспекція у Миколаївській області завершена інструментальне лабораторні дослідження проб води Буського лиману, відібраних в районі причала за адресою каботажний узвіз 1. Результатами вимірювань зафіксовано перевищення у 4 рази гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин по азоту амонійному. Концентрація залишних речовин, значна частина яких це гнилі водорості, у 36 разів перевищує фонові значення району водокористування, що свідчить про інтенсивне цвітіння води. Лабораторними дослідженнями не зафіксовано перевищення гранично допустимих норм по нітритам, нітратам, фосфатам, хлоридам та сульфатам. Нагадаємо, 31 серпня у акваторії Буського лиману поблизу суднобудівного судноремонтного заводу «Ніболон» стався мор риби. Вода набула зеленого кольору та різкого запаху. На заводі запевнили, витоку небезпечних речовин не було. Результати лабораторного дослідження Державної екологічної інспекції Миколаївської області оприлюднили 7 вересня. Ольга Руда, новини на Суспільному, Миколаїв. У сквері «Серце міста», що у центральному районі, до 12 вересня закінчать будівництво фонтану. Реконструкцію скверу почали у 2012 році. Відновили реконструкцію скверу всередині серпня. Підрядна організація «Тетрастрой» виграла тендерні торги на проведення робіт. Вартість – 43,5 мільйони гривень. У 2020 році виконають першу частину робіт – фонтан та прилеглу територію, що коштуватиме понад 18 мільйонів гривень. Замовник, тобто департамент з підрядником, для себе виробили план графік робіт, з чого починаємо, яких коштів на цей рік вистачає. Було прийнято рішення зробити фонтан. Основна частина вже зроблена, залишились, грубо кажучи, вже штрихи лінії підходу вже до самого фінішу. В плані фонтану самого, можете звернути увагу, вже гранітна частина майже готова, відсотків на 70. За цей тиждень цей 30% доженемо. Оснащення фонтану готово вже відсотків на 90. Частину благоустрою, зробленого тут раніше, демонтували. Об'єкт довгий час був законсервований, тобто після коригування проєкту ми почали вже його реалізацію. З урахуванням того, щоб в той час було недобудовано, і з урахуванням того, які моменти, яке там покриття або комунікації вийшли з ладу. Планувалося зробити, як ви бачите,
фонтан. Сам він був, конструкція була. Ми вимушені були демонтувати гранітну частину, демонтувати плитку, яка тротуарна була вкладена, бо за роки, які були, за які був законсервований сам об'єкт, воно, звісно, мало там ізнос. І ізнос який, десь повідставала плитка, десь повідставав граніт. Вперше план реконструкції парку Пролетарського, нині Манганарєвського, оприлюднили у 2012 році. Одним із ініціаторів проєкту «Серце міста», який включав у себе фонтан, дитячі спортивні майданчики, зони відпочинку тощо, був тоді кандидат у народні депутати Артем Ільюк. Проєкт входив до його передвиборчої програми. Тоді цю ініціативу Моя команда втілила в життя як ініціатор. Замовником було місто і міська влада. І втілила цю ідею вже реально і проводили роботи за гроші міського бюджету. Тобто далі мої повноваження закінчувались. Можливість доробити сквер було ще роки три тому. Просто хтось хотів використати це як механізм політичного тиску. Ось Ілюк ініціював, дивіться, він не може доробити, хоча я не був замовником. І в мене не було можливості фінансово якось вкладати гроші в об'єкт, який фінансується з міського бюджету. У 2012-2013 роках проведено реконструкцію. Зокрема, влаштоване тротуарне покриття з плитки, встановлені лавки, урни та світильники тощо. Вартість майже 19 мільйонів гривень. Про це повідомив департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради у відповідь на запит журналістів Суспільного. Частину встановленого устаткування із технічної кімнати під фонтаном на суму понад 526 тисяч гривень викрали. Відносно цього центральним відділом поліції у Миколаївській області відкрито кримінальне провадження у березні 2019 року. Людину, яка викрала майно, встановити вдалося, втім повернули викрадене лише частково – на суму 501 тисяча гривень. Йдеться у відповіді поліції на інформаційний запит журналістів Суспільного. Протягом 2012-2019 років на реконструкцію скверу Манганарєвський із міського бюджету було спрямовано понад 9 мільйонів гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У обласному центрі працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» завершують ремонтні роботи на трамвайному перехресті біля ринку «Колос». Олена Руденко щодня з дитячим візком переходить через трамвайний вузол поблизу ринка «Колос». Жінка говорить, до ремонту неможливо було перейти. Зараз набагато краще. Начебто проїхали нормально все. Перепади тут, звичайно, різні, але я думаю, що жити можна з цими перепадами. В порівнянні з тим, що було, це набагато краще, і люди ноги не ламають. За словами речника комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрія Христенка, трамвайне перехрестя давно потребувало ремонту, адже тут проходять відразу три маршрути, які з'єднують віддалені частини міста з ринком «Колос» – 6, 7 і 10 трамваї. Кошти, які нам були виділені на капітальний ремонт рейси шпальної решітки, застосувати та відремонтувати цей перехід. Зараз в нас вже на завершальній стадії ці роботи замінено з одного боку 4 секції рейок, зокрема у кривих ділянках. З іншого боку, також перевірено цілісність рейок. Вони були в нормальному стані, тому ми просто замінили шпали та уклали плитку. Ремонтні роботи на цьому перехресті розпочались 15 липня. За даними Прозору, на ремонт залізничного обладнання витратили 2 мільйони гривень. У травні відбулись торги. Участь брали дві компанії – товариство з обмеженою відповідальністю «Аліана» з очікуваною вартістю в 1 мільйон 978 тисяч гривень та приватне підприємство «Укррозпоставка» в 1 мільйон 978 тисяч 123 гривні. В результаті підприємство підписало договір «СТОВ «Аліна». Роботи планують завершити в середині вересня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У дитячому містечку «Казка» представники видавництва дитячої літератури «Ранок» і лікарняні клоуни «Прекрасні носи» провели онлайн-виставу для дітей, які лікуються у відділенні онкогематології Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Тетяна Коваль разом з 8-річним Глібом потрапили на проєкт «Ранкова книготерапія» випадково. В дитячому містечку «Казка» на виставу їх запросили лікарняні клоуни. Ця вистава була предназначена для дітей онкохворих, які знаходяться в лікарні. І дивлячись на це, я розумію, що дітям це було б дуже, допомогло б їм в лікарні
боротися з їхньою хворобою, тому що це дуже сумно і боляче, коли ти бачиш, що твоя дитина страждає, і що ніяких розваг в принципі в лікарнях немає, тому це дуже би припиняло їх би настрій. Мені б понравилось. Мені сподобалися персонажі. Лицар і плюшевий ведмедик, як мій, тільки у мене коричневий. Дитина хворіє і вона на самоті. А ось тут ця самота минула. Цей дракон ніби був самотою. Ольга Ковзікова – лікарняний клоун. Сьогодні в ролі бузкового ведмедика на ім'я Буня. За професією жінка – практичний психолог. Говорить, в процесі перевтілення у клоуна не відчуваєш, що діти хворі, що вони в лікарні. Я Буня. Я один з персонажів книги, яка сьогодні буде презентована і буде відправлена до дітей в лікарні. Я дуже сміливий ведмедик. Немає нічого кращого, аніж посмішки у відповідь, вдячності. Це те, що допомагає тобі прокидатися кожного дня і йти знову до лікарні. Зараз, на жаль, така ситуація. Ми вимушені працювати під вікнами. Сьогодні у нас взагалі дуже цікава локація. Такого у нас ще не було. Через карантин провести зустріч в обласній дитячій лікарні не вдалося, тому транслювали онлайн. Дітям показали театралізовані сцени за фрагментами двох книг «Бузковий ведмідь» або «Живий іграшковий я» і «Все, про що я мовчала». Оживають герої, казкова феєрія, і лікарняні клоуни демонструють ці сценки з наших книжечок. Ми розуміємо, що діти на карантині, тобто так, до них то приходять, да, вони там, може, хтось є лікарняні клоуни, і у вас в місті є, але зараз 5 місяців карантину, у дітей взагалі немає ніяких розваг, вони бачать тільки сірі стіни, бачать тільки ліки, лікарів і батьків, і все. І ми приїжджаємо, і вони нам дійсно дуже раді, вони настільки... Для них це таке свято, що ми прийшли і щось там щось клоуни зробили, щось там книжку почитали. За словами координаторки проєкту «Ранкова книготерапія», вони подарували лікарняним бібліотекам 192 дитячі книги. Акцію підтримав Український культурний фонд. Миколаїв – 6-те місто, яке волонтери відвідали з виставою. Наступне – місто Київ. Ніна Булах, Євген Стержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У вересні обласний благодійний фонд «Доброта і довіра» отримав декілька нагород, а саме медаль за благодійність та відзнаку за другу позицію у конкурсі «Кращі інклюзивні практики 2020. Україна без кордонів». Золоту медаль у вигляді серця отримала керівниця обласного благодійного фонду «Доброта і довіра» від Всеукраїнського об'єднання громадян країна. Відзнаку за благодійність жінка отримала у вересні цього року. Валентина Ткаченко говорить, нагорода не лише її, а усієї команди, яка опікує особливі сім'ї. Я роблю там, де вважаю необхідним. Тобто будь-яка допомога має бути правильною. Заради того, щоб поїхати, зробити гарну картинку, або відвести і потім отримати піарний шматочок, я так не вмію. Дуже багато звітів і всього не викладається. Але мені подобається співпрацювати з волонтерами інших міст. Обмінюємося гуманітарієм, пайками, допомагаємо в якихось соціальних проєктах. Подарунками, програмами, я вважаю, це дуже добре. Також обласний благодійний фонд «Доброта і довіра» став фіналістом конкурсу «Кращі інклюзивні практики 2020. Україна без кордонів». Нагородження відбулося у вересні. Фіналістами стали проєкт фонду «Натхнення жити», в якому участь беруть мами дітей з інвалідністю. А дипломом другого ступеня нагороджена фотовиставка від «Доброти і довіри. Світло в тобі». І кожен показував свої практики, тобто свої проєкти. Потім журі оцінювало, наскільки це корисно і чи є сенс вносити до фіналу, для того, щоб інші міста могли перейняти цей досвід. Ми зробили виставку сонячних дітей. Це було заявою, що у нас є такі діти, бо раніше ніхто не знав, що їх така кількість і що взагалі означає сонячний, що це за синдром. Проводячи цю виставку, ми здивували навіть Херсон, хоча він єдиний займається сонячними дітьми. Ми приїхали туди і з цим проєктом посіли друге місце. Валентина Ткаченко говорить, попереду зйомки соціального ролику про танці, де братимуть участь діти з інвалідністю та хореографи. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. На все добре.